чому краще бути добрим, ніж злим? Тому що, коли ти злой, з тобою мало хто хоче грати. З Люкою, ну, не можна бути. Тому що, ну, всі злі, вони потім втрачають друзів, ну, і у них і нету друзів потім. Так, коли ти злой, ніхто з тобою не грає, а коли ти хороший, всі з тобою грають. Тому що, коли злим, всіх б'єш. Угрожаешь, ломаешь что-то, а когда добрый, помогаешь, и другим приятно, что ты добрый, и тебе, ну и себе, приятно, что ты добрый. Потому что поступаешь самые хорошие поступки, и все о тебе знают. Ну, слышь, тоже знают, потому что, ну, делают все плохое, а хорошее, ну, лучше. Потому что со злым никто не дружит, и никто не хочет, чтобы с ним кто-то играл. Ну тогда хорошее настроение, хочешь и с ними гулять, и разговаривать. Потому что кто-то может с тобой чем-то не делиться, и он может к тебе плохо обращаться, и тебе не будут давать то, что ты хочешь. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси – пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійна педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.